Медичний стоматологічний оркестр з'явився в Івано-Франківську. Задіяли чи не всі стоматологічні інструменти? Гладилки для формування пломб, портативну стоматустановку, бормашинку та накувальню, а ще колби і навіть справжні зуби. Усе це створює своєрідну мелодію. Незвичний оркестр у білих халатах в Івано-Франківську студенти місцевого медичного університету зібрали найяскравіші звуки стоматології. Під час виступів і репетицій вони вправно тримають блискучі інструменти, але не лікують ними зуби, а створюють мелодії. Диригують гладилкою, якою на практиці формують пломбу. А ще використовують портативну стоматустановку, бормашину, колби і навіть справжні вирвані зуби. Першими обіграли звук, знайомий кожній людині. Він трошки щипає за нерви і це дає якусь свою родзинку. Оце все, що тут відбувається. Можу продемонструвати. Це є стоматологічне накування, тобто брали металеву пластинку і виготовивши штамповану коронку, її додавали відповідної форми до зуба пацієнта, підганяли. А в нас це є барабанна установка, звичайно, тобто ми беремо і так як бас-бочка. В усіх музикантів здорові зуби, коронний номер, клацання щелепами. Головне соло у зубній овертюрі належить майбутньому сімейному лікарю Стефанії Варунків. Дівчина каже, клацання дається найважче. Для хорошого звуку потрібен правильний прикус. У кожного свій прикус зубів і кожен тренувався досить довго, щоб вийшов гарний звук. Ну, наприклад, для мене це було складно знайти, хоча звук виходить достатньо гучний. За 5 репетицій відпрацювали 3 композиції. І це не межа. Студенти вже роздумують над новими мелодіями. Оксана Квасничина, Остап Трощук, Факти, ICTV.